Унікальні сорти хурми виводять на Херсонщині. Роблять її морозостійкішою, більшою, навіть квадратною. Саджанці потім виставляють на продаж, і люди беруть, бо завдяки зміні клімату хурма у південних регіонах України уже родить не гірше за яблука. Дивіться. Яблука і все інше нам вже, ми звично, це для нас. Людям хочеться чогось новенького, тому хочуть хурму. І вона спеціально для них хоче виростити такий фрукт, який добре родитиме і в нас, в Україні. Майбутній сорт, за ним ще ведеться спостереження на зимостійкість, на посухостійкість. Форма така подовжена в нього, за смаковими якостями дуже смачний. Новий сорт хурми демонструє біологиня Новокаховського дослідного господарства Академії аграрних наук. Над його виведенням вона працювала кілька років. Цей сорт поки немає назви. Як захочу, так і назову. Та вже наступного року цей новий сорт може потрапити до переліку українських гібридів. Науковиця вже два десятки років адаптує цю теплолюбну рослину до нашого клімату. Між хурмою гібридною Нікітська-Бордова, іншими формами гібридними вже запилюємо і отримуємо таким чином нові сорти, більш крупноплідні, більш зимостійкі. У розпліднику, де вирощують хурму, цьогоріч добрий врожай. Тут великий сад із тропічним фруктом, понад 50 сортів. Сорт гора Роман Кош. Плоди дуже крупні, в проекції вони квадратні, масою 200-240 грамів. Пан Юрій з Миколаєва приїхав на виставку до Херсона, де вже 15 років купує саджанці хурми і вирощує їх у своєму саду. Вона вкусна, коли буде мороз. Пробуйте, вона дуже вкусна. Ці плоди, каже, виростити легше за яблука. Її бризати не треба. Вона родить добре. Хурма, кажуть фахівці зі здорового харчування, містить багато вітамінів та мікроелементів. В хурмі содержаться вітаміни А, С і Б, також содержаться калій, кальцій і содержаться йод. А йод, ми знаємо, що він дуже полезний для щитовидної желези. Їсти корисно, але зловживати не варто, каже нутриціологиня. Адже ця садовина дає навантаження на підшлункову залозу. Тож тим, хто не має протипоказань до вживання солодких фруктів, радить їсти не більше трьох плодів хурми на день. Олена Гарячева, Даніл Сліж, програма «Вікна», СТБ.